З 9 по 13 січня у Львівській духовній семінарії Святого Духа проводилась конференція представників Європейської філії Комісії католицького душпастерства. У семінарах взяли участь в'язничні капелани з країн Європи та України. Одночасно відбулася виставка художніх робіт в'язнів. Я спілкуюся з молодими людьми, котрі порушили закон, котрі мають певні проблеми, не тільки тілесні, але й духовні, не тільки вони осуджені і поневолені тілом, і вони відбувають певний термін, але я бачу більше в цьому проблему – поневолені душею. Для мене це чудова нагода бути з в'язничними капеланами з цілої Європи, тому що ми можемо поділитися своїми поглядами, ідеями, інформацією, а також підтримати один одного. Ну, варто зазначити, що відвідування установ як капеланами, священниками і соціальними працівниками накладає досить таки позитивний відбиток на особистість засуджених, тому що йдуть, на нашу думку, та й це помічено поведінкою самих засуджених, якісні зміни. За в'язничною брамою світ виглядає трошки інакше. І завдяки тому служінню для тих же самих осіб є скривдили інших, і в деякому сенсі є також жертвами своїх злочинів, можемо служити, показуючи знак нашої католицької єдності. Тут капелані різних обрядів, ми є дійсно разом під час цих конференцій. 12 січня під патронатом архієпископа М'ячеслава Мокшицького відбувся перший журналістський семінар для волонтерів та представників ЗМІ, які б хотіли підняти свій професійний рівень та працювати в медіа на благо католицької церкви. Професор Папського університету Івана Павла ІІ, отець Анджей Зволінський, та президент католицького товариства польських журналістів отець-доктор Болеслав Карч провели лекцію щодо ролі католицьких медіа в євангелізації та служінню правді. Є в нас засоби масової інформації, але на площині католицькій їх є недостатньо. Бракує досить дуже часто працівників, волонтерів. Найголовніше – це кошти, це ми знаємо. Але можна сказати, тих волонтерів, яких ми маємо, які хочуть працювати, вони просто не знають, як до того підійти, як за це взятися, як то можна сказати, є потрібні якраз такі заняття чи якісь медіатренінги, які їм дадуть таких навичок журналістських без того багажа освіти і знань, які здобуваються на університетах. 19 січня на свято Богоявлення Господнього, званого в народі Водохреща, в центрі Львова відбулося міжконфесійне освячення води. Цьогоріч богослужіння очолив отець Тадеос з Вірменської апостольської церкви. Також у водосвяті взяли участь єпископи та священники католицьких і православних церков. Загалом на освяченні взяли участь близько 3000 львів'ян. Українська молодь Христові можуть опинитися на вулиці. Після того, як закінчився термін дії договору оренди, Львівська міська рада блокує її продовження та через суди виселяє молодь з їхнього осередку на вулиці Пекарській. Комісії управління комунальної власності депутатського такого складу, я думаю, вже ми вкотре туди підемо. Ми думаємо, що ми якось отримаємо офіційні відповіді, в чому ж справа. Тому що коли ми ходили на цю комісію, і потім вдруге, і та комісія потім ще все ж таки дала на сесію винесла ці питання, але потім в якийсь незрозумілий спосіб знімаються ці питання з голосування. Та? Тому нам виглядає це дивно. Українська молодь Христові повстала у 1933 році з ініціативи митрополита Андрея Шептицького. Організація відновила свою діяльність у 1990 році і займається духовним розвитком її членів. Ця вся діяльність проявляється в духовних бесідах, в зустрічах, в поїздках,
на східну, місійних поїздках на Східну Україну, в таборуванні, вишколі молоді, в для того, щоб просто молодь в невимушений спосіб пізнавала для себе якісь цінності і формувалася як особистість, як особа, яка є в першу чергу українською, такою правдивим українцем і воднораз християнином. Ватикан остаточно затвердив неокатехуменальний шлях. 20 січня під час зустрічі папи Бенедикта XVI з 7 тисячами учасників неокатехуменату було офіційно затверджено літургійні практики дороги. Після 15-річного їх вивчення конгрегацію божественного культу та дисципліни святих тайн. Раніше, у 2008 році, апостольська столиця затвердила кінцеву версію статуту, а у 2011-му – катехетичний провідник неокатехуменальної дороги. Також папа благословив 17 місійних груп, так званих «місіо аджентес», які складаються зі священника і кількох неокатехуменальних родин, що ведуть місійну діяльність у здехристиянізованих містах. Неокатехуменальний шлях розпочато у 60-х роках як дорогу християнського втаємничення. Сьогодні неокатехуменат налічує понад 14 тисяч спільнот, 3 тисячі священників та 80 семінарій «Redemptoris Mater» у цілому світі.